Із завданням народити сина та посадити дерево жителі Воловеччини можуть впоратись без проблеми. А от щодо будівництва власного будинку, то тут нерідко робиться не одне покоління. Пан Іван розповідає, цей будинок почав зводити ще його батько. Зараз продовжує вже самостійно. І так тут робить більшість. Причина банальна – робочих місць в гірських районах обмаль. Якщо і є, зарплат і на прожиття не вистачає. А тому доводиться час від часу їздити за кордон, щоб там заробляти гроші. Я попробував піти подивитися, в принципі, самострій, який там каває, і просто відношення. Можу сказати, що по великому рахунку, якщо взяти заробітки, ми там ті, що заробляють, виходить, що вони просто більше працюють. І автоматично тим самим більше заробляють. Легалізація, жити там легше набагато, навіть навіть в будь-якому плані. Там вижити легше, і орендувати житло, і якісне житло, і мати роботу, і мати спокій. Тут нема нічого. Та все більше людей замислюються над тим, що поїхати за кордон не просто на 2-3 місяці, а залишитись там на кілька років, а то й на все життя. Я був і в Чехії, і в Польщі, і ходилося по всіх, і мається в виду так країнах подивитися, в чому така суть різничка. То виходить, що Словакія оптимальна. Це не питання заробітки, а це питання виживання. Рівень хватає, а близько додому, і все. Менталітет людей такий самий. Ну, не такий самий. По крайній мірі, спосіб спілкування, виходить, як мова, то попадаєш в те ж саме середовище наше. Заробітчани на Воловеччині є практично у кожній родині. Хтось залишає дітей, хтось стареньких батьків. А все для того, щоб згодом забезпечити їм безбідне життя. По 7 місяців, по 5 місяців, по 3 місяці. Коли як все вийде? Вибір малий, що робити на Україні? Поки що нічого немає. Мусимо їхати. Великі зарплати. 1200 євро за місяць. На Україні є така зарплата? Немає. У мами пенсія 1000 гривень. Прожити можна? Мої діти на заробітках. Тому поїхали, що тут не було роботи офіційної. Якщо я офіційна, то за копійочки. Дуже дешево тут платять. І тому поїхали. Двоє діток треба в школу. Як кажуть, виправляти дітей. Важко, звичайно, нелегко. Невістка працює пральня. Ну, там. А син працює, видно, на полі там. Там платять реальні гроші, можна заробити, розумієте, хоч, що можна хоч більш-менш і одягнути діток, і в школу відправити, і собі щось. Ну, а тут що? Самі люди добре розуміють, наскільки важко психологічно їхати світ за очі і залишати своїх рідних, та наскільки їм важко тут самим. Та іншого виходу ситуації поки не бачать. Важко, діти плачуть, сумують, дуже сумують за батьками. Дуже. Вже дівчинці 11 років, не раз плаче. Ну чого ти плачеш? Мені нічого не треба, лиш би вони були вдома.